Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA», робота депутатського корпусу. Аналізуємо разом з нашим гостем, народним депутатом України Володимиром Мельниченком. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю наших глядачів. Вітаю 193-й виборчий округ. Пане Володимире, до роботи парламенту, власне, сьогодні Верховна Рада України, за словами депутатів, пішла на зустріч власникам автомобілів із євро-номерами. По суті законопроекту, знаємо, що буде певний перехідний період із знижкою мінус 50 для тих, хто захоче розмитнити автомобіль. Далі третій місяць буде дещо нижча знижка, а у подальшому вже повністю всю вартість доведеться сплатити до державного бюджету у разі того, ну, якщо власник захоче розмитнити цей автомобіль. Власне, наскільки цей законопроект, він відповідає тим вимогам, які ставили мітингувальники? Декілька днів вони тут, нагадаю, були біля парламенту, біля Верховної Ради України. Ну, ви теж працюєте в Верховній Раді, бачите, що це вже не перший раз мітингують. Питання вже перезріло. На жаль, нема такого закону, як депутат скажу, що не один закон на 100% не задовольнив усіх. Дай Боже, щоб більшість, щоб закон задовільняв більшість, щоб не було в пророщі і люди, і держава, і бюджет. Так, дійсно, сьогодні ми на кінець-то прийняли в цілому, в другому читанні, закон по євробляхам, як говорять. Так, щоб було зрозуміло, я так розкажу, так скажем, на цифрах. Наприклад, в нас є дизельні двигуни, є бензинові. На бензинові двигуни до трьох кубів 50 доларів за тисячу кубіків. На сверх трьох тисяч 100. На дізельні 75, я там і та ж яка цифра. Візьмемо автомобіль, самий такий, скажімо, ходовий в Україні. 2000 кубометрів бензиновий двигун. Беремо, рахуємо. 50 доларів за тисячу кубиків. 2000 кубиків – це 100 доларів. Далі множимо на скільки років автомобілю. Наприклад, автомобілю 10 років. 100 доларів множимо на 10 років. Це в нас, ми отримаємо 1000 доларів. Плюс у нас є 10% і 20% ПДВ і 10% там ще збір. Тобто 30% від вартості автомобіля. Якщо автомобіль вартує 2000 доларів, то це буде ще 600 доларів. 1000 доларів плюс 600, отримаємо 1600 доларів. Ну і так як заявили, як я зрозумів, що пільга від 1600 доларів, ті, хто в перший місяць зареєструє свої автомобілі, їм ще буде скидка від цієї суми 50%. Ну, якщо чесно кажучи, пішли на зустріч в тому, що підвищили вік автомобілів до 15 років. Було 10 років, зробили 15 років, що можна завозити автомобілі віком. І навіть мені я так думаю, і більше. Але, звісно, чим більше вік автомобіля, тим більше прийде сплатити до державного бюджету. Наскільки це задовольнило людей, які мітингували, мені сказати важко. Але, чесно кажучи, теж, якби, що якщо автомобіль коштує 2000 доларів і за нього треба сплатити 1600, ну, якби багато теж. Але я думаю, що все-таки був знайдений компроміс. Тому що я дивлюся ефіри і там задають питання, там люди дзвонять на пряму лінію і багато хто каже, а чому ми сплачували 100% розмитуючи машину, а комусь пішли на такі пільги. Але я твердо впевнений, я підтримую цих людей, які зуміли зорганізуватися і зуміли вибороти те, що вони хотіли, можливо, не в тому обсязі. Але я думаю, все-таки це великий крок їм назустріч. І сьогодні є декілька місяців, щоб ці автомобілі зареєструвати, щоб зняти ці питання про євробляхи, тому що і Міністерство внутрішніх справ, і багато водіїв говорять, що самі безпредельні на наших дорогах – це водії на євробляхах, що їх МВС каже, що їх неможливо прослідити. Були випадки такі, що зробив ДТП,
вийшов з автомобіля і пішов. І починають пробувати цей автомобіль, він застрований непонятно в якій країні, непонятно на якого чоловіка, тобто кінці воду. Це питання треба вирішити, і я думаю, що дасть Бог, що це питання все-таки сьогодні буде вирішено, але я хочу ще поспілкуватися, тут є наші кам'янчани, з якими я спілкувався і той раз, коли вони були, цей раз нас не вийшло поспілкуватися вживу, я з ними спілкувався по телефону, переписувався. Я поспілкуюся з ними і тоді зможу твердо сказати, наскільки цей закон задовольнив тих людей, які мають автомобілі на євро-номерах. Наскільки цей закон задовольнив державу, тому що, ну, очевидно, має бути якийсь економічний ефект поповнення бюджету. І ще, власне, важливо від держави – це зберегти за собою функцію контролю. Так, от ви згадуєте, що коли в разі ДТП люди просто залишали автомобілі, вийшов з машини і пішов, і ніхто не може проконтролювати, хто був, власне, за кермом. Зараз функції для поліції посилюються, що вони можуть, що в разі мене 3 місяці, і люди за певний період часу не розмитнять автомобілі, то вони зможуть перевіряти, так, цих власників з єврономерами. Якщо говорити відверто, то в тій ситуації, як вона сьогодні, держава тільки програвала. Не було ніяких надходжень в бюджет, були проблеми з ВМВС, як ви кажете, з ідентифікацією цих автомобілів і цих людей. Сьогодні по підрахункам, одні говорять 100 тисяч, другі говорять 200 тисяч цих автомобілів є в Україні. Хтось каже менше, хтось більше. Я чесно кажучи, не можу сказати, в мене немає такої інформації, в мене є інформація з інтернету. Але я думаю, що якщо ці люди розмитнять свої автомобілі, в бюджет надійдуть величезні кошти, як було сказано, що ці кошти підуть у пенсійний фонд, будуть спрямовані, і буде можливість ідентифікувати. Можливо, це більш дисциплінує, хоча я не впевнений, цих водіїв. І я вважаю, що цей компроміс між державою і власниками євроблях піде на користь, в першу чергу піде на користь державі. І все-таки хотілося б так, щоб люди вирішили своє питання і теж відчули, що держава думає не тільки про наповнення бюджету, але і думає про те, що, на жаль, сьогодні не всі мають можливість купити новий автомобіль, заплатити великі кошти. І я впевнений, що держава повинна дати людям можливість, якщо ми не можемо забезпечити, щоб людина могла купити новий автомобіль або, там, скажімо, дорогий автомобіль, щоб вона могла купити, пригнати собі машину, автомобіль і на марку за доступною для неї ціною і могла їздити в Україні і вирішувати свої проблеми. Пане Володимире, ще одне важливе питання. Це, власне, стратегічне для наступного року, це бюджет країни, тобто які видатки і доходи ви передбачите в кошторисі, так і будемо жити в наступному році. Але ще є ряд супроводжуючих змін до Податкового кодексу, які сьогодні розглядав парламент. Ну, зокрема, мова йде про зміни до Податкового кодексу. Деякі цифри, це підвищується екологічний податок, збільшується акцизи на тютюн на 9%, електронне адміністрування ставок пального. Тобто є ряд змін, так, які спрямовані на те, щоб наповнити дохідну частину бюджету. Власне, це перше читання. Наскільки важливі ці зміни, наскільки вони будуть збалансовані в бюджеті на наступний рік, як ви думаєте? Ну, перше, треба сказати, що я вже не раз говорив, що який би бюджет не був великий, його завжди не вистачає. Це бюджет реалістичний, бюджет збалансований, наскільки це можливо. Мене радує, як депутата-мажоритарщика радує, що в цьому бюджеті більше 40 мільярдів коштів виділені на регіональні проекти. Мене як депутата-мажоритарщика, як українця радує те, що найбільша сума за всі останні роки виділена на капітальний ремонт наших доріг, що збільшується фінансування медицини, збільшується фінансування освіти, збільшується фінансування нашого війська, наших силових структур. Є багато коштів спрямовано на соціальні програми. А якщо говорити про зміни до Податкового кодексу, то хотілося, щоб ці зміни, от ви кажете, підняти акциз на тютюн. Я сам не палю, і, чесно кажучи, я багато розумію тих людей, які палять, курять, але
скажімо так, що нехай би ці цигарки стоїли чим дорожче, щоб менше їх, скажімо, курили. Ну, це моя позиція. Але моя позиція як депутата, як українця, щоб ці зміни не вплинули, щоб збільшення податків, я теж за те, щоб нам треба боротися за екологію. Це правильно. Наші діти, ми повинні дихати чистим повітрям, ми повинні передати свої річки, свою землю, свої ліси в гарному вигляді нашим наступним поколінням, щоб вони виросли здорові. Але не хочеться, щоб зміни до податкового кодексу ніяк не вплинули на те, що ми піднімаємо акцизи, ми вводимо додаткові податки, і ці податки вплинуть на ріст цін, на продукти харчування, на бензин і таке інше. І тому, звісно, що ці закони треба приймати, але треба спершу думати про українця, щоб це не вдарило по бюджету, по пересічного українця. Ну, це моя позиція як народного депутата, як українця. Ну, і сьогодні в сесійній залі говорили про те, що, ми пам'ятаємо, уряд пішов на підвищення тарифу на газ для населення, для того, щоб отримати кредит від Міжнародного валютного фонду. А сьогодні деякі народні депутати вимагають, щоб це урядове рішення, на це урядове рішення парламент дав свою оцінку і схвалив відповідний проєкт постанови і запровадив мораторій на підвищення. Тобто ліквідував те, що вже прийнято урядом. Наскільки це доцільно, на вашу думку? Хотілося, щоб і газ, і бензин, і комунальні послуги були не піднімалися, а падали, щоб це було не вдаряло по бюджету наших українців. Але треба сказати, ті люди, які сьогодні на найбільше кричать, що треба приймати мораторій, що треба понизити ціну на газ, ці самі люди підписали в свій час, будучи при владі, підписали договір з МВФ про те, що що Україна зобов'язується довести ціни на газ до ринкових, які є в Європейському Союзі. Це раз. Два, треба сказати, що сьогодні уряд Яценюка і уряд Гройсмана взяв 5, мабуть, або 6 мільярдів доларів кредиту МВФ, а в нас є більше 50 мільярдів боргу. Всі остальні, ті теж, які сьогодні б'ють себе в груди і кричать, що не потрібно брати, вони чітко розуміють, що якщо ми зараз приймемо рішення і знизимо ціну на газ, ми не отримаємо кредит МВФ. Якщо ми не отримаємо кредит МВФ, ми отримаємо величезний дисбаланс в бюджеті на 2019 рік. До чого це може привести? Це може привести до інфляції, величезної інфляції. Це може привести до того, що ми не зможемо, або нам буде тяжко сплачувати ті борги, ті проценти по тим боргам, які набрали найбільше ті уряди, які були до уряду Яценюка і Гройсмана. Це може, вони чітко розуміють, що це може привести до колапсу в економіці. Але, знаєте, рік, не рік навіть, а півроку, менше півроку, чим до президентських виборів, трошки більше до парламентських, і цей, знаєте, популізм, який зашкалює, і який шкодить і іміджу нашої держави, і шкодить економіці нашої держави. І сьогодні би, кажу ще раз, хотілося б, щоб ціни були менші, хотілося, щоб наші українці сплачували менше, але реальна ситуація заставляє уряд іти на непопулярні кроки. Як ви думаєте, що Гройсман, президент, вони що не розуміють, що в березні місяці президентські вибори, і сьогодні підняти ціни на газ, це ж не додавить іміджу ні президенту, ні уряду, ні владі, правильно? Але уряд вимушений іти на ці кроки тільки із-за того, в першу чергу, що в свій час, у 2008 році, була підписана меморандум з МВФ, що ми зобов'язуємося зробити то-то, то-то і то-то. Якщо ми цього не зробимо, ми не отримаємо кошти від Міжнародного валютного фонду. На жаль, сьогодні ситуація склалася так,
що можна розказувати багато, що ми можемо не брати ці кошти, можемо прожити, можемо вижити, можемо розвиватися. На жаль, але це реально не так. Треба сказати, що без сьогодні, без підтримки Міжнародного валютного фонду, сьогодні нам вижити і розвиватися дуже і дуже тяжко. Майже неможливо. Пане Володимире, наступний рік дві великі виборчі кампанії, президентська спочатку, потім парламентська. Знаємо, що в бюджеті на це гроші передбачено. Видатки складають близько 4 мільярдів гривень. Але по самій системі голосування, тобто не вірять депутати, що це виборчий кодекс, над яким і працюють ваші колеги, в тому числі по фракції, але до кінця не вірять, що він буде схвалений. Ну, ви говорите про відкриті партійні списки. Ну, про той, який був прийнятий в першому читанні. Моя позиція тверда і не міняється. Я проти. Я проти. Я вважаю, що оптимальна система сьогодні 50 на 50. 50% по партійним спискам, 50% по мажоритарним округам. І ці всі розкази, казки, що мажоритарні округа – це корупція, це гречка, це якісь там роздачі якихось коштів. Це все розмов. Ми вже, Україна вже мала виборчу систему чисто пропорційну, по партійним спискам, мала чисто мажоритарну систему. І сьогодні ми провели місцеві вибори по так званим відкритим спискам, де, я ще раз кажу, я займався цими виборами, де з 20 депутатів, які набрали більшість голосів на своїх дільницях, депутатами стали 10. І дуже важко, коли люди приходять і кажуть, що ми голосували за Василя, а депутатом став Петро, їм дуже тяжко об'яснити підрахунки в цій системі. І коли сьогодні мої колеги, які пишуть цей закон, я так просто таких декілька прикладів, от вони кажуть, я кажу, я згоден, давайте робимо відкриті партійні списки і знімаємо прихідний бар'єр. Що це значить? Що ти можеш балотуватися від любої партії, якщо ти набираєш, і кажу, і партії висовують, тут теж, що партії висовують, округа там збільшуються, і потім йдуть підрахунки незрозумілі для виборців. От я говорю, я пішов в партію, там, допустимо, в партію Н. Я виграв на округу, набрав саме більше. А партія Н не прийшла 5 або там 3% бар'єр. Що далі? Знаєте, що мені сказали? Треба вибирати правильну партію. То як це я кажу? Ну, на всіх партій... Говорили навпаки, що партія буде вибирати рейтингу собі кандидатів. На всіх партій не хватить. І я говорю, не треба дурити людей. Не треба розповідати, що буде краще, якщо будуть якби партія буде нести політичну відповідальність за того кандидата, якого вона висунула. Сьогодні я керуюся як депутат-мажоритарщик тим, що мені говорять люди. А люди мені говорять, що ми на кінець-то за стільки років побачили мажоритарного депутата, до якого можна звернутися, до якого можна підійти, з яким можна вирішити якісь свої проблеми. А на жаль, сьогодні депутати, я як депутат, що я можу робити? У мене є інструмент. У мене є інструмент, це депутатський запит. У мене є три кнопки: зелена, червона і жовта. Проголосувати. Я можу написати закон. А сьогодні депутати і допомагають з ліками, і лічать людей, і розбираються з правоохоронними органами. Тобто сьогодні депутат виконує і ремонтують дороги, і ремонтують школи, і вибивають кошти на свої округи. На жаль, така ситуація сьогодні є. Але якщо це не буде робити народний депутат, хто це буде робити? І люди, мої виборці, мені говорять, що ми хочемо бачити мажоритарного депутата. І ніякі були партійні списки, були партії, ми бачили тільки по телевізору. До нас в кращому випадку приїжджали раз в рік перед виборами або там десь там перед якимись виборами, з нами зустрічалися, розказували, як ми будемо жити краще, і ми їх більше не бачили. І тому в мене є тверда позиція. Для мене сьогодні цей закон незрозумілий. Він дуже великий. Це не тільки йде закон про вибори народних депутатів. Це закон і про вибори президента, це і закон про вибори місцевих рад. Це великий закон. Це дуже серйозний документ. І до нього треба піти дуже і дуже зважено.
А не так, що сьогодні хтось розуміє, що він, в нього нема ресурсу йти на мажоритарні, мати посилати своїх представників на мажоритарні круга. Я зрозумію, що 10% 50 на 50 від 450 депутатів, це буде 45 депутатів, 10%. Да. А якщо це буде по партійним спискам, це буде 90 депутатів. Але я сказав, кажу, от ще кажу, треба, щоб прийшла молодь, треба змінити парламент. Я сказав, ви такі великі аксакали, ну хто там стоїть, там руля партії. Ви ідіть на мажоритарні круга, розказуйте людям, виборюйте мандати, а молодь по пустіть по партійним спискам. І сьогодні, хто би мені що не говорив, моя позиція самочітка. Я голосувати за це не буду. Я вважаю, що сьогодні оптимальна виборча система до Верховної Ради – це 50 на 50. І нам ще треба передивитися систему вибори до місцевих рад, бо там є дуже і дуже велика проблема. Ви згадували про неї, от ми маємо завершувати, але одне питання, от я хочу задати, що всі політики в основному, в основній частині коментували те, що дехто із них потрапив до санкційного списку з Російської Федерації. Перше, хочу запитати, чи є ви в цьому списку? Якщо немає, то чи є ви там агентом Кремля? Тому що чи хто каже, чому нема? Чому нема? Якщо мене немає, то немає, да? Чи є? Мене в цьому списку немає. Я робив спроби розібратися, по яким критеріям ці списки формувалися. Багато що я зрозумів, що багато тих, хто є в цьому списку, це є люди, які мають бізнес на території Російської Федерації або мають якусь нерухомість. Деякі люди, ну, мої колеги, які кажуть, та, ну, нам то приємно, що ми попали сьогодні, бачите, ми там вже як і пишуть письмо до турецького султана саме з трибуни, і сьогодні вже стало, знаєте, як флешмоб, хто попав, а хто не попав. Ну, хтось цим якби каже, що жалко, що я не попав. Можна було би на цьому зробити більший піар якийсь десь, розпіаритись. Хтось каже, от мені задають питання, а чому ви, як ви сказали правильно, чому ви не попали? Може ви якась рука Кремля? Ну, я скажу, що Верховна Рада патріотична, і в цей список могли попасти всі, майже там більшість депутатів, які є сьогодні в Верховній Раді. Сьогодні в цей список могли попасти більшість українців. Я вам скажу так, що я був здивований, в нас сьогодні молодь, у нас найбільш патріотична сьогодні молодь. Моєму сину 14 років, і він настільки любить свою державу, він настільки бачить, скажімо так, в негативі Російської Федерації, що це покоління, це зовсім інше покоління, яке навіть, воно навіть там не думає там санкційні списки чи не санкційні списки, вони вже настільки, скажімо, позиція сьогоднішньої влади в Російській Федерації і те, що вони роблять на сході нашої держави, настільки вони це все вже посіяли зерна розбрата, що я не знаю, скільки треба, щоб пройшло років, щоб відновилися відносини між простими людьми. Тому що сьогодні дивишся російські, скажімо, російські канали, або навіть спілкуюся, ну, буваєш десь за кордоном, спілкуюся з гражданами Російської Федерації, ну, чесно кажу, це люди, які зазамбовані, 99% зазамбовані повністю. Ми це знаємо, вони кичаться, знаєте чим? Я був там, от приїхав за кордону, і сиділа одна компанія росіян, і от вони сидять, і діти сидять, вони сидять, і вони кажуть, от в нас атомні бомби, от в нас підвідні човни, в нас літаки, от ми ту Америку, то є Євросоюз. Я так думаю, а що вам від цього? Що вам від тих атомних бомб, від тих лодок? Зрозуміло. Тобто, знаєте, я кажу ще раз, провели вже таку грань між нами, що ми всі, по нашим поглядам, всі могли бути в санкційних списках. Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. Маємо завершувати наш ефір. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Володимиром Мельниченком. На все добре, до побачення.